А що ж не йти? Йти чи ні? І раді вам, раді, що ви до нас Добрий завітали. день! Добрий день! Добрий день вам, Добрий добрий день. день. Добрий день. З Явдокією вчорашньою. Заходьте, будь ласка, заходьте, заходьте. Добрий день! Добрий день. Ми раді вам, що ви до нас вітаєтесь, приходите до нас. Заходьте. Добрий день. Добрий день. Заходьте, будь ласка, дівчата, заходьте. Будемо починати Добрий тренування. день. Добрий день. Добрий день. Добрий день! Здоровайтесь. Добрий день, добрий день, дівчатка, добрий день. Заходьте, будь ласка, сідайте. Добрий день. Добрий день. Так, і тепер і ви заходьте. Хай ще хлопці сідають. Ну що, шановні наші учасники фольклорного жіночого ансамблю «Невичерпані джерела». Давайте розпочнемо нашу роботу. Давайте заспівайте для нас українську народну пісню «А під тою границею росте жито з пшениці». Під нашою, під нашою, дай границею, росте жито з пшениці. Там Тетяна, там
розтежи до пшениця. Значить, дівчата, ми з вами ведемо репетиції, підготовляємося до виступу на районній сцені. 31 березня ми з вами будемо виступати в районі з звітним концертом. Ось і наш колектив, фольклорний ансамбль, прийматиме у цьому участь і вас там дуже чекають. І я думаю, що ми нашими українськими піснями порадуємо душі наших гайворонців. Так, давайте ще заспівайте пісню «Ой на горі сухо-сухо». Ой, на горі сухо, сухо, а в долині вода. Не дай личка цілувати, дівчино й молода. Не дай личка
Так, давайте цю нову нашу четверту пісню, а ну попробуйте її проспівати. Чого дивитися? Яку це лише? Ну, Ой, висока та береза, що без коріння росла. Ой, щаслива та дівчина, що кажура не мала. Ой, щаслива та дівчина, що кажура не мала. А я дура влюбилася в 18-му году. Цілу нічку я й не спала, аж до певного часу. Цілу нічку я й не спала, аж до певного часу. Першим часі я заснула, сниться мені милий мій, сняться кошки голубиє, і темна руси волоса. Сняться ласки голубиє, і темна руси волоса. Сняться ласки голубиє, темна руси волоса. Шепче милий на вушечку, люблю душечка твоя. Шепче милий на вушечку, люблю душечка тебя. Ні, це два рази вже ці пісні співали. Я ви четверту співаю. Щоб це... Оце четверте. Значить, на сьогодні ми закінчимо нашу з вами роботу, а так нормально в нас проходять ці пісні, що ми з вами сьогодні над ними попрацювали. Так, а слідуюче заняття наше буде у вівторок. Значить, будь ласка, на 2 години я вас запрошую, прийдіть. Ось і у вівторок ми з вами значить, пройдемо наш репертуар і ми запишемо на магнітофон вас теж для того, щоб ви потім самі себе почули, де що в нас не так звучить. Ось. І тоді підправимо і будемо далі тоді продовжувати дні праці з вами, ну як ми з вами домовилися. Попередньо я буду вам казати, коли збиратися. А сьогодні спасибі вам за те, що ви прийшли. Хай вам щастить. До побачення. По пляшці казьонки. Ні, всім четверті, я сказала. А я собі Там воно запишеться? А я знаю. До свидання. Ні, до побачення. Де Тетяна? Ні, Ось це не хоче. Ігор, що куриш? Чорні
очі мої, дай чорні очі О, дай. Гарно дуже. Пісня Головне, що діти дати співають. Нашому діти співають. Не може. От я не можу, бо я її не знаю, я не знаю. А як слів не знаєш, не буде. То треба переписати слова. До свидання, до свидання. Спасибі вам, дівчата, до свидання. До свидання.